Святого Миколая завжди була чарівною та незвичайною. Святий Миколай завжди славився своїми чудесами. І сьогодні ми з вами поринемо у казкову атмосферу, де може статися все. Рахуємо до трьох, і казка оживе. Один, два, три! Однієї чарівної ночі, коли затихла тривога і ворожі літаки припинили літати, Тарас та Оленка вмостилися спати. Миколай буде їх оберігати. І наснився їм чудернацький сон, де іграшки оживають, танцюють та співають. Yeah.
А что Стоим в одну линию. Один, два, три. Почали. Свято в Україні має свої оригінальні особливості. Наприклад, в Харкові раніше святкували триденні святки, варили куцю та узвар, аби наступного року був гарний врожай. А в нас в Києві господар після служби в церкві брав свячену воду і кропив в неї усе своє майно, просячи у Миколая вберегти його від лиха. А на Поділлі першим на подвір'я повинен був вийти хазяїн, який, годуючи худобу, вітав її зі святом. На заході України прийнято було випікати особливе печиво – миколайчики, які потім вкладалися під подушку кожній дитині. Вважалося, що Миколай сам випікає для діток зірочки, а потім у мішку вони стають зовсім на нього схожими. Ну а ми з вами повертаємося до наших головних героїв кімнату. Цікаво ж, яка ще дивина сталася у них. Слухайте уважно.
домашку не переписуйте. Добре! З друзями не вітайтеся. Хорошо! Я не знаю, що ви з'їли яблуко, і вам лінь викинути качан. Привіт, лінь! Кинься на підлогу. Або просто викиньте у вікно. Лінь, дорогенька! Твій товариш по життю! Давай щось придумаємо, щоб ці діти отримали замість подарунків різочки. Мені звісно. Але я дам ці всі дітини були слухняними і отримали свої подарунки. Давайте щось зробимо, щоб зіпсувати прихід Святого Миколая. Можна вкрасти всі конспекти, щоб вчителі не проводили уроки. Давайте давати дзвінки не за розкладом, а як ми хочемо. Так, я знаю. Давайте вимкнемо світло, та Миколай не знайде стежки. Треба всім цим дітям робити щеплення на лінь. Або зварити чарівну юшку, щоб вони перетворилися на бруднуль, на грязнуль, на дівчисю і на хлопчисю. Це все добре, але може ще щось придумаємо для хлопців? В дитячій кімнаті бачила годинник. І що? Ну як що? Ми можемо вкрасти цей годинник, ранок не настане, та Миколай не прийде! Коли музика грає, ходити отак по колу.
закінчується, ви берете кульку і стоїте з нею. Кому кульки не вистачило, тот вибуває. Але їх там вісім. Так, хто сідає на місці. Їх там вісім. Кого вісім? Ми теж грати хочемо. А так ми теж грати, щоб нас дивити. Ну так вона не буде грати. Ну, сім плюс один. Так, правильно. Так, давайте в коло. Ні, ви можете ширше. Може ширше круг? Так. Музику! Ну все, давайте дому. Ну давайте ще одне коло, бо так не чесно. Це чесно. Це чесно. Ні. Чесно. Давайте ще раз. Ні. Музику. Ну бачиш, не я там грав. Так, в першому раунді виграли діти. Що ж це таке? Давай ще інших діток, може вони? Давай, так пограємо. Так, всі пограють, я вам обіцяю. Так, давайте. Всі сіли. Один, три, так, всі становимося в коло, стаємо. Велике, велике коло. Давайте, хлопці, в коло. Музику! Ви не отримаєте! На рахунок 3-4! Музика!
шапки складаем. Вы такие разумные, да такие классные. Нам тоже подобалось вам играть. Ну что, дети, может, залишимся разом с чертиком? Вы не знаете, вон и подобрейшим. Будь ласка, до свидания. Для країни час благословляю усіх вас. Я знаю, кращим подарунком будуть не іграшки і пакунки, а вічний мир та перемога. Щоб врешті затихла тривога, то наші дітки не страждали, а міцний солодко всі спали. Але я знаю, що ви всі були чемними та щиро любите свою країну. Не тримайте солодкі подарунки. А перед цим ми знаємо, що четверті класи підготували для Святого Миколая пісеньку. То ми ж дуже чекаємо, поки ви нас заспіваєте її. Прошу. Yeah.
другий, четвертий клас ще нам розкаже віршики, присвячені Святому Миколаю. Давайте вставайте в рядочок і вас уважно слухаємо. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожного до пари, цукерочки смачненькі, кенді, з книжечок багато, читайте у свято. Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає, вікно кожного віконця диво дивне наближає, а Андрійко і Марічка кожен з них чудес шукає, бо готується зустріти час Святого Миколая. Ви не знаєте, Миколай добрих вчених поважає, гайних дітям у пальчишку він дарунок підкладе, хто не слухав, тому різко під подушкою ладнає. Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Він в шапці на водинці і в білім кожушку приніс усім гостинці в великому мішку. Морозець, морозець, не чіпай за щічки. Та при... Теплі кожушки є у нас, шубки, рукавички, морозець, морозець, плески у долоні, у дівчаток і хлоп'яти, носики червоні. Через поле, через гай, іде до діток Миколай. Від святого Миколая я дарунка чекаю. Мій святенький Миколай, приходи скоріш, благаю. Скажи, отче, Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України. Святий Миколай, я тебе благаю, пошли щастя цьому долю козацькому краю. Дідусі, бабусі, щоб були здорові, татусі, матусі, щоб жили в любові. Подаруй гостинці і подаруй пожеланську кожній сиротинці. Всі молодці! Веселих свят! Бувайте! Дякую!